Мінус 12 літаків у росіян. З'явилися нові деталі удару ЗСУ по базі окупанта у Криму. Атаки тривають. Про все по порядку розповім далі у випуску. Ви на Фаберці новин. З вами я, Анастасія Федор. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ну, а тепер до справи. Українське командування підтвердило удар по військовому аеродрому РФ у Криму. Атака відбулася в ніч на четвер біля міста Саки. За даними ЗМІ, це була спільна операція СБУ та військово-морських сил ЗСУ. Росіяни вже назвали її наймасштабнішою за час Великої війни. Давайте подивимось, як це було. Ой, ти який красавчик. Не бойся. Я не понимаю, где он. Что ты говоришь? Ой. Ну и что делать? Попередньо відомо, що окупанти тримали на литовищі щонайменше 12 бойових літаків. Серед них Су-24 і Су-30. Їх мав прикривати ЗРК «Панцер». Там же розташована була база підготовки операторів БПЛА «Межахер». Саме ці безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак. В СБУ підтвердили влучання в ціль і серйозні пошкодження техніці загарбників. Водночас російські телеграм-канали пишуть також і про понад 30 загиблих військових. Чим били передрому в Саках, достеменно невідомо. Проте попередні українські захисники використали безпілотники, які перевантажили російську ППО, а потім запустили по литовищу ракети «Нептун». Нагадаю, що цій масованій атаці передувала не менш яскрава бавовна біля Севастополя у середу. У ЗМІ з'явилися подробиці удару по командному пункту росіян у Верхньосадовому. ЗМІ із посиланням на джерела в СБУ пишуть, що вразити вдалося не лише живу силу противника, а й дороговартісні військові системи. Служба безпеки, повітряні сили та військово-морські сили спільно нанесли удар ракетами по базі окупантів. Російські генерали використовували їх як запасний командний пункт, щоб їх не дістали за основним місцем дислокації. Як тільки СБУ переконалася, що у будівлі дійсно перебувають командири російського флоту, ЗСУ нанесли удар. Тим часом у мережі з'явились знімки із супутника, що зайвий раз доводять успішність операції. На цьому слайді фото командного пункту РФ біля селища Верхньосадове в Криму за місяць до удару. А на наступному ця ж база, але після вибухів. Як бачимо, пошкоджено щонайменше одну будівлю, частина якої була знищена. Видання «Радіо Свобода» уточнює, що там розміщувався 744-й центр зв'язку командування Чорноморського флоту РФ. Ще одне підтвердження, що ЗСУ всерйоз взялися за окупований Крим, атака українських безпілотників 18 вересня. У Шойгу в неділю ввечері відзвітували, що нібито збили три БПЛА. Мовляв, дрони «Камікадзе» помітили над південно-західною частиною Криму. Після чого так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв стверджував, що уламки упали в районі північного боку міста. І за традицією, буцімто обійшлося без постраждалих і пошкоджень. Проте місцеві пабліки писали про вибухи в районі мису Фіолент поблизу Севастополя. Відомо, що наліт дронів був спецоперацією української розвідки та МС України. Раніше цього місяця ЗСУ наробили діроху у суднах Чорноморського флоту росіян. Яскравий приклад – удар морським дроном по кораблі окупантів самому. Його підбив український надводний безпілотник СБУ із назвою «Малюк». Він поцілив у задню праву частину судна і завдав значних пошкоджень, через що корабель втратив хід. Сталося це недалеко від входу у Севастопольську бухту. Судно довелося відбуксирувати для ремонту. І воно перекинулось на бік. У Шойгу знову не здивували, збрехавши про нібито відбитий напад. А ліквідація ще двох суден Чорноморського флоту уже увійшла в історію воєнних дій.
Йдеться про атаку на великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Їх дістала українська ракета, поки вони стояли у доці на морському заводі у Севастополі. Пошкодження дуже серйозні. Українське командування запевняє, що Росії не вдасться відновити човен. А щоб дрони та ППЛА мали більше шансів поцілити у бази та кораблі окупантів, ЗСУ поступово знищувала ППО росіян у Криму. Наприклад, одну установку С-400 «Тріумф» Україна ліквідувала на мисі Тарханкут. Кадри вийшли яскравими. Після влучання у сам комплекс здетонував і боєкомплект. А потім цю ж процедуру ЗСУ повторили у Євпаторії. Спочатку дрони знищили радари та антени, а потім по пускових установках прилетіли дві ракети «Нептун». Пригадаємо, як це було. Вон що-то пошло. Нічого собі. Это что, так прилетело, да? Прилетело, конечно. Смотри, дым какой. Ух ты ж, это что-то там уже у пацанов. Уже там. Да. Мальчик. Вот оно взорвалось опять там. Друзі, як вважаєте, яка ціль росіян у Криму стане наступною для Збройних сил України? Долучайтесь до обговорення у коментарях під випуском. Побачимось!